Всім привіт! Ви на каналі Львів Медіа, мене звати Арсен Данилюк. На час запису цього відео у Рамштайні ще триває 8-е засідання контактної групи з питань оборони України. Ми ще не знаємо його результатів. Прес-конференція за результатами цього засідання буде сьогодні ввечері. Втім, ще перед засіданням дуже багато країн вже заявили про намір надати нам додаткову зброю. Власне, про те, хто і що пообіцяв нам передати, а хто так і не наважився у цьому огляді. Отже, як звично, найбільшу допомогу ми отримаємо з-за океану. Сьогодні вранці Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки оприлюднило список чергового вже 30-го пакету збройного постачання. Давайте подивимося детальніше, що у цьому списку. Бронетехніка – це 90 колісних бойових броньованих машин «Страйкер» із 20 мінними тралами. Це новий для нас вид озброєння, якщо не помиляюсь, ми їх ще не отримували. Ще 59 БМП М2 «Бредлі» і на кожну із них по десятку протитанкових керованих ракет «ТОУ» і по 5 тисяч боєприпасів калібру 25 мм для їхніх автоматичних гармат. Це на додачу до тих 50 БМП «Бредлі», які Штати пообіцяли передати нам 6 січня. Також нагадаю, що українські військові вже навчаються працювати із цими машинами на полігонах у Німеччині. Україні також передають 53 бронемашини з протимінним захистом класу МРАП і 350 армійських позашляховиків «Хамві». Це вже знайома Збройним силам України техніка. Далі – протиповітряна оборона. В пакет входять 8 самохідних систем протиповітряної оборони ближньої дії «Евенджер». Це зенітно-ракетний комплекс на шасі того ж «Хамві». Він вражає повітряні цілі на висоті десь до 4 кілометрів і на дальності від пів до 5,5 кілометра. Кожна така установка має два контейнери по 4 ракети «Стінгер» і ще один зенітний кулемет. Минулого року з ЗСУ отримали 4 такі системи, і зараз ще 8. Також США передають Україні додаткові ракети для ЗРК «Насамс» та для артилерійських ракетних систем «Хаймарс». При цьому у повідомленні не вказано, які саме ракети для «Хаймарсів» ми отримаємо. Раніше американське видання «Політіко» з посиланням на свої джерела повідомило, що Україні можуть надати високоточні плануючі бомби GLS-DB з дальністю враження понад 150 кілометрів. Такими бомбами можна вести вогонь з пускових установок «Хаймарс» та М-270. Якщо це справді так, то Збройні сили України зможуть розширити діапазон точних ракетних ударів майже удвічі, і це точно вплине на ведення бойових дій. Але, повторюю, офіційної інформації про цю нову зброю поки що немає. Артилерія для поповнення українських запасів. США передають нам 20 тисяч снарядів калібру 155 мм, близько 600 високоточних 155-мм артилерійських снарядів і 95 тисяч артилерійських снарядів калібру 105 і майже 12 тисяч 120-мм мінометних мін. Крім того, пакет військової допомоги містить високошвидкісні протирадіолокаційні авіаційні ракети «Харм», приблизно 2 тисячі протитанкових ракет і понад 3 мільйони патронів до стрілецької зброї, а також протипіхотні міни «Клеймор». Крім того, в пакет допомоги війшло обладнання для розчищення перешкод, прилади нічного бачення, запасні частини і інше польове обладнання. Очікувано, що у списку немає американських танків «Абрамс». Про те, що танків не буде, ще вчора заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх. Вона пояснила це тим, що «Абрамси» надто складні і дорогі в утриманні. Зокрема, американські танки потребують авіаційного палива, на відміну від європейських «Леопардів» чи «Челленджерів», які заправляються соляркою. Ну, але до історії з танками ми ще повернемось. Крім американців, вчора про нові пакети постачання зброї для України повідомили наші європейські друзі. Представники відразу 9 країн – це Великобританія, Естонія, Латвія, Литва, Польща, Данія, Чехія, Нідерланди та Словаччина. Представники цих країн зустрілися вчора у Талліні і після зустрічі оприлюднили спільну заяву. Отже, Данія продовжить навчання військовослужбовців, включаючи програму навчання українських новобранців під керівництвом Великої Британії. Окремо від цієї заяви вчора міністр оборони Данії повідомив, що уряд вирішив безоплатно передати Україні всі 19 самохідних артилерійських установок «Цезар» французького виробництва. Це всі САО «Цезар», які має на озброєнні Данія. При цьому міністр згадав, що у системи можуть бути деякі технічні проблеми, але українська сторона, мовляв, про це знає і готова їх вирішувати. Що ж, чекаємо.
Чехія заявила, що продовжуватиме постачання військової техніки Україні, однак конкретного переліку не надала. Ключовим компонентом вкладу Чехії буде технічне обслуговування вже поставленого обладнання. Естонія готова надати десятки 155-мм натівських гаубиць FH-70 і 122-мм радянських гаубиць D-30, а також кілька тисяч 155-мм артилерійських боєприпасів, машини забезпечення і сотні протитанкових гранатометів «Карл Густав». Крім того, цьогоріч Естонія продовжить проводити підготовку сотень військовослужбовців Збройних сил України. Латвія обіцяє додаткові десятки переносних зенітно-ракетних комплексів «Стінгер». Також Латвія передасть два вертольоти Мі-17, кулемети, безпілотники і запчастини для САУ М-109. Також цього року Латвія планує навчити близько 2000 українських солдатів за різними програмами. Литва повідомила про намір передати Україні десятки зенітних систем Л-70 із десятками тисяч боєприпасів до них. Це така шведська автоматична зенітна гармата, калібр 40 мм. Також Литва надасть два вертольоти Мі-8 і ще у переліку допомоги антидронові системи, оптика, тепловізійні пристрої і дрони. Новий польський пакет складається із зенітних систем С-60, це ще радянські системи, із боєзапасом у 70 тисяч снарядів. До них Польща вже передала 42 бойові машини піхоти разом із навчальними комплектами. Це для двох механізованих батальйонів. Крім того, Польща продовжує постачання своїх самохідних гаубиць «Краб» і забезпечує Україну різними типами боєприпасів. Крім того, Польща ще раз підтвердила готовність надати роту танків «Леопард-2». Нагадаю, про це минулого тижня ще заявив президент Польщі Анджей Дуда, коли був у Львові. Танкова рота за натівськими стандартами – це 14 танків. Можливо, йдеться про радянський стандарт, тоді це 11 танків. Поки що точного числа не знаємо. Словаччина пообіцяла, цитую, продовжити інтенсивні переговори з союзниками щодо розблокування передачі додаткової зброї Україні. Також ця країна продовжить і розширить навчання українських солдатів. Пакет Великої Британії найбільший. Він складається із роти танків Challenger 2 із броньованими ремонтно-евакуаційними машинами. До них, а також ще 30 155-мм самохідних гармат АС-90. Також у новому переліку допомоги йдеться про сотні броньованих машин, в тому числі БТР «Бульдог», десятки безпілотних авіаційних комплексів для підтримки української артилерії і 100 тисяч артилерійських пострілів, сотні ракет, включаючи ракети GMLRS, ракети ППО «Star Streak» та ракети ППО середньої дальності і ще 600 бронетанкових боєприпасів «Брімстоун». До цього ЗСУ отримають комплект запчастин для ремонту до сотні українських танків та БМП. Також Великобританія має намір цього року провести навчання для 20 тисяч українських військових. І тут слід зазначити, що ця спільна декларація цих 9 країн, вона стосується намірів на весь 2023 рік. Тобто не треба чекати, що вся ця зброя приїде до нас негайно. Зрештою, за рік ці плани точно будуть змінюватись. Ну, але тішить вже те, що ми маємо таку оформлену коаліцію друзів України у цій війні. Крім цієї коаліції, президент Фінляндії вчора затвердив новий пакет допомоги Україні. Деталей фінське міністерство оборони не розкриває, але повідомило його грошовий еквівалент – це 400 мільйонів євро. І це дуже велика сума як для Фінляндії. Ну, наприклад, якщо розділити ці гроші на кількість населення цієї країни, то вийде по 72 євро на кожного фіна. Нагадаю, раніше фінські ЗМІ з посиланням на свої джерела в уряді повідомляли, що Фінляндія готова також надати Україні ті самі німецькі танки «Леопард-2». Але якщо на це погодяться ще кілька держав, однак рішення про передачу танків у Гельсінкі ще не ухвалювали. Нідерланди, які раніше заявили про передачу Україні батарею патріотів, сьогодні вже заявили про готовність оплатити постачання Україні тих таки танків «Леопард». Голова оборонного відомства Нідерландів Кайса Олонгрен зазначила, що раніше країна вже оплачувала відправку до України радянських модернізованих танків Т-72 із Чехії, і що цей підхід можна було б повторити для німецьких танків «Леопард».
Прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон вчора заявив, що Збройні сили України отримують кулісні 155-міліметрові гаубиці «Арчер». І це дуже хороша новина, тому що це одні з найсучасніших і найякісніших самохідних артилерійських установок у світі. Щоправда, шведи не назвали, скільки саме вони цих «Арчерів» відправлять. В Україні шведські медіа припускають, що ми отримуємо один дивізіон із 12 установок. Також Швеція надійшла нам 50 бойових машин піхоти CV-90. Ця БМП озброєна 40-міліметровою гарматою L-70, має захист, який дозволяє витримувати влучання 30-міліметрових снарядів. У Збройних силах Швеції більше 500 таких БМП. Франція цього разу не робила ще заяв про збройну допомогу Україні, однак вчора видання «Політіко» повідомило, що у Парижі розглядають можливість передачі Україні своїх танків «Леклер». Питання, мовляв, ще не вирішено, але французькі урядовці над цим думають. Нагадаю, на початку цього року Еммануель Макрон у розмові з Володимиром Зеленським повідомив, що Франція надійшла Україні кулісні танки AMX-10RC. Це такі 20-тонні бойові машини на колесах, озброєні 105-міліметровою танковою гарматою із протикульовим озброєнням. Це щось таке середнє між класичним БМП і класичним танком. Ось така географія країн, які зробили вчора і сьогодні заяви про допомогу Україні. Зробили це напередодні засідання групи у Рамштайні, яке відбувається просто зараз. Як бачимо, у цьому переліку нема однієї країни – це Німеччина. До Німеччини, схоже, вже півсвіту має лише одне питання – це, власне, де німецькі танки «Леопард-2». Справа в тому, що цих танків багато. За весь час їх було вироблено більше 3000, і вони перебувають на озброєнні 13, якщо не помиляюсь, країн Європи. І частина із цих країн готова надати нам цю техніку. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба минулого тижня заявив, що таких країн є вже 5, серед них Польща і Фінляндія, які, принаймні, якісь сигнали публічні про це робили. Але справа в тому, що без дозволу виробника і без дозволу німецького уряду вони не можуть цього зробити. А німецький уряд досі такого рішення не прийняв. Вчора міністр оборони США Ллойд Остін прилетів до Німеччини в Берлін. Там він мав зустріч зі своїм новим німецьким колегою Борисом Пісторіусом. І, власне, переконував на цій зустрічі погодитись надати Україні танки «Леопард», але якихось позитивних новин після цієї зустрічі не було. Також вчора опозиція у німецькому парламенті спробувала винести це питання на обговорення в Бундестазі, але теж безрезультатно, вони не набрали достатньо голосів, щоб навіть винести це питання на розгляд парламенту. Тут варто нагадати, що ця історія з німецькими танками, вона тягнеться вже кілька місяців. Наприклад, в грудні минулого року німецький канцлер Олаф Шольц на питання про «Леопарди» відповів, що, цитую, «Німці не діятимуть самотужки». Після цього про постачання танків в Україну у різний спосіб вже заявили Британія, Франція, Польща і навіть Фінляндія. Кожне повідомлення супроводжувалося натяками, що кожна із цих країн не проти, аби до їхніх ініціатив приєднався Берлін. Але тепер у Шольца з'явилась нова відмазка. Позавчора німецьке видання Süddeutsche Zeitung повідомило, що федеральний канцлер Німеччини Шольц у телефонній розмові з Байденом цього вівторка нібито висунув умову, що Німеччина погодиться надати Україні танки «Леопард», якщо США почнуть постачати Україні свої «Абрамси». Однак Байден на таку умову не пристав. Схоже, що після усіх заяв, зроблених перед Рамштайном, головна інтрига цього засідання – чи вдасться Україні разом з США, разом з іншими партнерами таки дотиснути німецький уряд. Побачимо, чекати залишилося вже недовго. А що ж росіяни на це все? На фоні такої зливи заяв про підтримку у Москві не знайшли нових аргументів. Вони випустили свого Дмитрія Медведєва, який в своєму телеграмі знову спробував пригрозити Заходу ядерною зброєю. Він написав у своєму телеграмі, що програш ядерної держави у звичайній війні може спровокувати початок війни ядерної. Однак схоже, що цих погроз уже ніхто не боїться, хіба що крім Німеччини. Я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк. Якщо маєте зауваження, пишіть їх у коментарях. І якщо ви ще не підписались на наш канал, то підписуйтесь. Тут вже є багато цікавого і буде ще більше.